Мати 3 дітей Катерина розповідає про дитячий майданчик у своєму дворі. Каже, наболіло. Нашей горке, наверное, лет 20-30. И она уже кривая. Естественно, она очень высокая. От одного раза, когда мы прокатываемся, штаны рваные и грязные. Вот такие площадки для малышей. Старих та пошкоджених майданчиків по всій країні тисячі. Та змінити це можна, впевнені організатори соціального проєкту «Дитинство під знаком плюс». Мы, безусловно, установим 2 новые площадки. Однако основная задача состоит в том, чтобы пробудить социальную активность населения в плане обращения к ЖЭКам и в плане того, чтобы добиться результатов. На сайті проєкту playplus.com.ua кожен охочий може залишити заявку на ремонт та оновлення дитячого майданчика або отримати кваліфіковану консультацію, зателефонувавши на гарячу лінію проєкту.